24 українські моряки, нещодавно звільнені з російського полону, отримали квартири. Житло для колишніх бранців Кремля придбав фонд Віктора Пінчука. І сьогодні в Одесі особисто Олена і Віктор Пінчук вручили морякам сертифікати на права власності. Ідею забезпечити героїв житлом запропонував президент Володимир Зеленський, і її радо підтримав фонд Віктора Пінчука. І ось колишні полонені вже мають новенькі двокімнатні квартири. Подробиці далі в репортажі. Менше місяця тому 24 українські моряки повернулися з російського полону, а вже сьогодні отримують власне житло. Ініціативу президента України Володимира Зеленського про надання героям квартир підтримав бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук. Упродовж кількох місяців представники його фонду вибирали найкращий варіант майбутнього сель. Самі ж моряки не очікували, що отримують помешкання так швидко, і приємно цьому здивовані. Слышали, она была обрывочная, то есть никаких точных данных нет, поэтому я себе никакими там особо там надеждами не тешил. Очень приятно то, что это так произошло, очень приятно то, что дали. Действительно, от всего сердца благодарность тем людям, которые приняли участие. Двокімнатні квартири розташовані в одній із новобудов Одеси. Їх здадуть в експлуатацію до кінця цього року. Незважаючи на військові звання і термін служби, всі моряки отримують однакове житло. Вручити ключі сьогодні приїхали самі благодійники Віктор та Олена Пінчук. Сьогодні радість не у 24 сім'ї, а у 25 в нашій сім'ї теж. Тому що от ми щасливі, що можемо к этому прийти, що ви прийдете к себе домой. Спасибо і поздравляю. Власному житлу неабияк зраділи і родини моряків, адже більшість живе в орендованому. Дружина Василя Сороки Ірина планує самостійно облаштувати оселю, поки чоловік буде на службі. І вже знає, у кого буде найголовніша кімната. Звичайно, найкраща буде кімната, все необхідне, що має бути у дитини. Все, що ми можемо купити, зможемо купити. Ми, звичайно, її облаштуємо так, щоб дитина мала все необхідне, що їй треба для зростання. Наймолодший з моряків, 19-річний Андрій Гайдер, нещодавно освідчився своїй дівчині Марині. І тепер квартирне питання переклав на її плечі. Так як я вирішив одружитися, то навіщо мені це робити, якщо я наречена? Звісно, нехай наречена все робить. Квартирне питання серед військовослужбовців завжди стояло гостро, стверджує омбудсмен Людмила Денісова, яка з самого початку російського полону допомагала морякам. Це дуже важливо, що зараз у них є житло. Тому що в черзі стоять багато років. І на 24 людини в черзі стало менше. На знак подяки фонду Віктора Пінчука та його дружині Олені Пінчук моряки подарували квіти та прапор Військово-морських сил України. Ми обіцяємо на сьогоднішній день зробити автографи від кожного. Тож захоплення не приховували і щасливі новосели, і не менш щасливі благодійники. Це люди, які достойні восхищення. І бути причасним к этому, і мати можливість допомогти їм і зробити добре діло. Ну, це було безконечно для нас радісно, і ми дуже горді, що ми змогли зробити такий совместний проєкт. Одразу ж після отримання сертифікатів на житло військові підписали документи на право власності. І вже незабаром поїдуть дивитися на свої квартири. Назар Бурхан, Вадим Мірза, «Факти», ICTV.